Ці три позашляховики щойно з Німеччини. Машини не нові, але в гарному стані. Їх придбали за кордоном та відремонтували підприємці з Дубна. Крім того, автомобілі перефарбували в захисний колір. Все це забрало тиждень часу. Ні на кордоні, ні на митниці перепон ніхто не створював. На кордоні, на митниці все. Питань не було ніяких. Буквально тиждень часу. Ми все. Їх перегнали, переглянули. Паливо-мастильні фільтра поміняли, ходову повністю на кожній машині. Передивилися, переглянули, де треба було які пильники, підшипники, тормозні колодки. О, так що, ну все, щоб машина була, як ти казав, на 100% боєздатна. Ініціатором доброчинної справи став голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков. Доброго дня. Військові спеціалісти зазначають, подарунок на часі, адже саме таких машин бракує на передовій. І дякують волонтерам за якісне відновлення техніки. Адже самі кажуть, все зробити не встигають. Вони дуже якісно виконують свої роботи по відновленню техніки, дуже нам в цьому допомагають. Я сподіваюся, що ми оправдаємо надії наших громадян. А ще подарунок отримали медики. Швидка, яку їм передали, у гарному стані. Рятувати солдат на передовій тепер буде простіше. Досить нормально забезпечена, запакована. Тут все в чудовому стані. Вона підготовлена для евакуації бійців, як на короткі, так і на тривалі дистанції. Голова облдержадміністрації перевірив, чи всі авто готові до участі в бойових діях, і пообіцяв, що швидку доукомплектують усім необхідним обладнанням. Ще підприємці, які долучаються сьогодні до комплектації цієї машини, обладнання, щоб вона слугувала повноцінно, як швидка допомога. А ще дубенчани пообіцяли, що невдовзі привезуть в подарунок військовим ще один позашляховик. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».